Окупанти форсували річку Янчекрак поблизу села Кам'янське Васильівського району. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, російська ДРГ зайшла на околиці села, які контролюються нашими захисниками, та намагались закріпитись в дачному кооперативі. Але Сили оборони України досить швидко звідти вибили, і Кам'янське сьогодні під контролем. І ворог штурмові дії там проводив, літом він намагався проводити такі розвідувально-пошукові дії диверсійними групами. Він намагався там пройти, закріпитись, це йому не вдавалось. Кам'янське – це доволі важливий населений пункт з точки зору того, що він також відкриває шлях на Запоріжжя, саме по узбережжю колишнього Каховського водосховища.